На Красному полі під час мітингу один із його учасників кілька разів вигукнув президенту: «Петро Олексійович, дякуємо за бідність». На що президент відповів: «Не за бідність, а за боротьбу з бідністю». Пані Марія, жінка, яка, як вона сама каже, дала відсіч цим пенсіонерам, розповідає про передісторію інциденту. Дізналися про приїзд президента і захотіли з ним сфотографуватися. Ми побачили в інтернеті, на Фейсбуці, що приїжджає Порошенко до нас. Дочка моя: «Мама, я так хочу фотографувати, давайте поїдемо, сфотографіруємося. Чи думаєш, нас не пустять?» Я кажу: «Та я думаю, та чому нас не пустять? Так я бачу в інтернеті, везде діти ходять, фотографуються спокійно». Ідемо, і ми поїхали. Народу було багато, як на мій погляд, десь близько 5 тисяч, я думаю, зібралося людей. Ну, дуже гарно все було. Пані Марія каже, що почула розмову людей, які пізніше стали героями інтернету. Ми хотіли просто попросити сфотографіруватися, зробити собі селфі з президентом нашої країни. Стоїть жіночка така важного віку, ну, поважного, Боже мій, років десь 70, і 2 дідусі, такі інтелігентні, вилежені. І ми почули розмову. Вона йому каже: «Ти слухай сюди, якщо в тебе не вийде, то давай та хоч вигукнемо щось». А що не вийде? Ми з дошкою, ми стояли від них дохто далеко. Я маю навіть фото. Вона мене фотографувала ще й там. Як я лише просто чекала. Я вам зараз все покажу. І ота жіночка, слухайте, настільки вона одіта красиво, що вона якось... Я не хочу казати, що вона проплачена, боронь Боже. Це не мій стиль поливати брудом когось. Подивіться, яка вона бідна. Я навіть, розумієте, он яка вона бідна. Подивіться, це вона в шубі. Дідусі також поважного віку, але теж такі в смокінгах, в галстуках, також ті, що вигукували, що вони бідні. Бідна людина не виглядає так. Бідні, так. Да. І почали між собою сперечатися, бо він каже: «То не буде, тут охрана, а що не буде, що охрана?» Ми стали прислуховуватися до розмови, з повагою до його віку, надумав собі зловживати своїм віком, кинути президенту вінок на голову. Ми це як почули, ми стали трошки ближче до них. Кажу: «Слухайте, будьте добрі, ми не чуємо». Вони, розумієте, настільки були збуджені, та жіночка, вона почала мені: «Слухай, іди трохи далі, якщо тобі не подобає. Я майстер спорту, ти квандо, ти не знаєш, з ким ти тут зв'язалася». Кажу: «Слухайте, я не чую молебен. Ми прийшли пом'янути загиблих. І дата ні в року, 80 років, не мала дата, кругла дата, запросили президента. Що ж ви тут розводите політичний?» І я, коли почула, вона мене почала поливати брудом, що трохи йти далі. Я тримала зонтик, вона мій зонтик штовхає. Цей дід мене вдарив, слухайте, цим вінком. Тітушка його! Поважай свого президента, ти! Вони не слухали, про що йдеться, вони не слухали, що там молиться, їм було байдуже. Коли диктор сказав: «Прошу покласти квіти на могилу загиблим», а він стоїть з тим вінком, ви розумієте мене? І я йому кажу: «Ну, це вже може я його провокувала або ще щось. Та понесіть вінок, ви ж принесли». А він каже: «Я не загиблим приніс, в мене є своя мета». І я зрозуміла, навіщо вони прийшли. Пані Марія каже, вона одразу зрозуміла, що ці люди, очевидно, готуються до провокацій. Жінка має свою думку про учасників інциденту. «Ми не чуємо президента, учина. Я тут хочу стояти. Я ж не вас вдома. Я ж тут хочу стояти. Ви найняті провокатори». Він ніякий не бідний пенсіонер. Він ніколи лопати не тримав. Це знає весь хуст. Це не я кажу, це пише інтернет. Він ніколи, розумієте, ніде не працював. Він колись хотів там, займався депутатською своєю діяльністю, побув помаранжевій цій команді. Потім побачили ті, вони щось його не оцінили. Він кидався із команди до команди, із тим депутатом, із тим. Його ні одна партія не приймала. Це людина, яка не має широкої аудиторії. Він не є настільки порядний, як там пишуть за мене, що я бідного дідуся. Подивіться, там кричали справді бідні дідусі, справді жінки кричали. Я навіть цитую, що кричали: «Пан президент, будь ласка, повиште нам пенсію, бо ми не можемо за неї прожити». Та чомусь я їм рот не закривала, бо вони справді поважні, вони справді вироблені, вони справді варті тої поваги, варті підняття тої пенсії. А це людина, яка зовсім не має відношення до тих простих людей, як він за бідність почав кричати: «Дякуємо вам за бідність, шуба на ній за 1000 доларів, яка бідність, люди добрі».
Жінка каже, вмить, коли біля них проходив президент, ці люди одразу почали поливати брудом главу держави. І в неї виникає питання, для чого вони прийшли на мітинг? Він реально до нас підійшов, ми сфотографувалися, і вони за плечами починають поливати брудом. Ну, те, що вони задумали до цього, що я вам показувала на аудіозаписі, розумієте? І я вже почала казати, закрийте рота, ви поважаєте, бо ви не пенсіонер, який там дуже занедбаний, дуже чекає щось, якогось повищення пенсії. Ви ж людина взагалі не маєте відношення до простих цих людей, які бідні, які ви за них тут поливаєте брудом. Я вибачаюся лише за те, що він по вікові він старший, і я за те можуся навіть вибачити. Я настільки не є горда. Я побачила в інтернеті, як я там дідуся, то все, мене поливають брудом. Та нехай, я не звертаю на це уваги, чесне слово. Я би мала гріх, якби я вигукнула щось такому пенсіонеру, який заслужив, який проробив на полі, який цей воїн заслужив ту пенсію. Він реально її заслужив і велику, і може більше. Про чоловіка, який, каже пані Марія, провокував президента, в Хусті добре відомо. Це один із колишніх депутатів. Наскільки мені відомо, він, бувши депутатом, навіть нічого не зробив для Хусті. Він ніде не прижився, розумієте, в суспільстві. Ні в тій коаліції. Після всіх подій на Красному полі, які вмить підхопили в соцмережах та виданнях, жінка розповідає, на неї посипалися погрози. Їй дзвонили, писали, ображали нецензурними словами. Однак, каже вона, має свою позицію, якої і притримується. Нам треба, щоб наші лікарі працювали в нас. Нам треба, щоб пенсіонери мали достойну пенсію. Але я й розумію президента, розумієте, на що він прийшов? На пусту казну? Так Янукович вже все вивіз. Але ж він не вирізав пенсії, постійно видавав, постійно зарплату видавав, чуть-чуть підняв, як міг, почав дороги робити. Чому я його підтримую? Тому що я знаю, що я впевнена, що коли прийде другий президент, я ж ніяк не стану мільйонером. Я ж ніяк не стану багато, якщо я не буду працювати. Я не скажу, що я була бідна, я була багата при Януковичі. Я не скажу, що я була багата при Кучмі. Чому я маю бути проти президента, який не подобається агресору? От тоді ми будемо постійні повікові раби. Мене не цікавить фейковий бред, який пишуть в інтернеті. Я бачу результат, і він мені подобається.